Ми зараз на об'їзній у Тернополі. Тут сталося два ДТП. Спочатку водії двох автомобілів отримали матеріальні збитки, потім сталося ДТП із травмованим. Його зараз госпіталізували. На місці події працюють слідчі, також патрульні регулюють рух. Близько 14:55 отримали повідомлення про ДТП з травмованими по вулиці Об'їзній. Прибувши на місце події, виявили автомобілі 4, які потрапили в ДТП. Але встановлено, що два автомобілі отримали матеріальний збитки. Рено Меган і ВАЗ-2107. Сталося звичайне ДТП без травмованих. І інші автомобілі після події з матеріальними збитками сталося ДТП з травмованими. Це автомобіль ВАЗ-2107 і Рено Меган, які зіткнулися першими. Водії не травмовані, зараз вони спілкуються з патрульними. Тарас Хомів, водій автомобіля ВАЗ, розповів, його автівку зачепив водій Рено. Їхав, лапав гаву, зачепив. Що більше будемо говорити? Ну, що говорити? Розберемося, решта на суді і так далі. Железяку порівняємо, не поїдемо. Водій автомобіля Рено Меган відмовився коментувати аварію. Ні, я не маю часу. Після першої аварії зіткнулися ці два автомобілі – Рено Трафік і ВАЗ-2110. Водій автомобіля ВАЗ травмувався, його госпіталізували. Водій Рено відмовився від коментарів. А розкажіть, будь ласка, що сталося? За словами патрульного Андрія Солтисяка, хто винуватець цієї аварії, поліцейські поки що не встановили. Рух на цій ділянці дороги ускладнений, його регулюють патрульні. Певна ділянка дороги тут там заблокована із-за того, що трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю, бачите, 4 машин. І тому ми мусимо стояти, регулювати рух, допомагати іншим учасникам дорожнього руху. Травмованого водія доставили до лікарні швидкої допомоги. Головний лікар Ярослав Чайківський розповів, в якому він стані. У пацієнта діагностовано політравма, множинні травми по всьому тілу, перелом лівого стегна, множинні переломи кісток тазу, забої м'яких тканин, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Пацієнт доставлений в лікарню в стані шоку, зараз проводяться протишокові міроприємства. Пацієнта готують до оперативного втручання з метою фіксації, з метою проведення остеосинтезу поламаних фрагментів нижньої кінцівки. Соломія Струс, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.